Триває знайомство з коломийськими медиками. Цього разу розповідаємо про лікаря загальної практики сімейної медицини амбулаторії номер 7, яка знаходиться на вулиці Леонтовича, Романа Кархута. Якщо підпишете декларацію з цим медиком, то він стане вашим сімейним лікарем. А чому це варто зробити? Дивіться далі. Загальний стаж роботи у Романа Кархута – 3 роки. У своїй практиці має досвід роботи у сільських амбулаторіях Товмачика і Раківчика. Був завідувачем Раківчицької медустанови. У Коломиї працює лікарем загальної практики сімейної медицини амбулаторії номер 7, яка знаходиться на вулиці Леонтовича. Поки діє територіальний принцип, фахівець обслуговує 1840 осіб. Крім того, це дільниця з найбільшою кількістю дітей, їх є 400. Наразі своїм сімейним лікарем його хочуть бачити понад 1200 пацієнтів, які вже подали декларації. Переконаний, що досвід роботи у районі дає професійні знання і тому запевняє, що буде добрим сімейним лікарем для своїх пацієнтів. Не скажу, що там погане, наприклад, обладнання, чи його не вистачає, але небажання пацієнта з району звертатися у місто або до якогось вузького спеціаліста чи в стаціонар викликало необхідність якось з ним працювати. Так? Тобто ми ж не накинемо його на призволя, щоб він не хоче йти в стаціонар. Якесь професійне навчання, тобто стараюсь постійно десь підтримувати свої знання у формі, будемо так казати, відвідував наші українські багато конференцій, тренінги ЮНІСЕФ. Також на даний час стараюсь проходити якісь тренінги від Всесвітньої організації охорони здоров'я, ну, тобто вже іноземні, так, якісь рекомендації читати, так як у нас протоколи українські локальні зараз, ну, не скажу, що відмінені, але, мабуть, в невідомому статусі, так? Ми переходимо на європейський, і в європейській є дуже різні думки, наприклад, які кардинально відрізняються від наших, тому, ну, треба якось надолужувати, так, вчитися. Аналізуючи реформу, лікар каже, що це справа не одного року, тому одразу очікувати тільки позитиву неможливо. Наша, так скажемо, українська бюрократична машина, так, ну, не сприяє, скажімо так, реформувальним процесам, так? Тому трішки процес затягується, і зараз основні труднощі це є фінансування, так як ми переходимо з одної моделі фінансування на іншу. Ну і інші труднощі є, мабуть, в самому процесі реформи, тому що зникають принципи, які були людям знайомі вже, скажімо так, давно. Так? Більше обладнання появляється у нас на первинній ланці. Тобто, якщо раніше можна було прийти лікаря, бо мені треба тільки направлення і відправити мене до того, то зараз ми стараємося якось працювати більше самі. Так? У нас є нові електрокардіографи, в нас працює система денних стаціонарів. Тобто, зокрема, на Леонтовичі зараз є 2 ліжка денних стаціонарів і, ну, скажімо, там майже черги, так? Тобто постійно хтось є на них. Одне з нововведень – попередній запис до лікаря на прийом. Роман Кархут каже, що населення зустріло це негативно. Хоча насправді за короткий термін така зміна показала позитивні результати. Оцих у нас на даний час є 15 хвилин встановлено. 15 хвилин для вас, так, для пацієнта, тобто, який ми можемо витратити, як і, ну, скажімо, на оформлення документації, так і на обстеження пацієнта, на його лікування. Бо тому що якщо ви стоїте в коридорі і чекаєте, можливо, вас лікар сьогодні прийме, так, якщо в нього немає пацієнтів записаних, це, ну, не буде корисним для вас. У нас немає контактів здорових з хворими. Це дуже велике значення має особливо для дітей до року. Також для, знову ж таки, в більшій мірі для дітей, але також і для дорослих, які приходять на вакцинацію. Нагадаємо, що до 1 квітня вам треба визначитися зі своїм сімейним лікарем, а вже після 1-го числа підписати декларацію на обслуговування.